Жила колись маленька дівчинка. Вона була дуже скромна і добра, і всім подобалась. Одного разу дівчинка з мамою напекла пончиків і вирішили, що потрібно пригостити бабусю. Дівчинка вирушила в дорогу. Дорога була зовсім не близькою і через ліс. Мама просила дівчинку нікуди не звертати. Вовк! Доброго дня, дівчинка. А куди ти йдеш? Гарна дівчинка. А куди ти йдеш? Бабусі, несу до неї до гостинці. А, гостинці? А де твоя живе бабуся? Ось там, на околиці. Тобі не знайти отам прямо ж гілки. Понятно. Ага, я знаю, короче, дорогу. Я піду і буду шити там. Шити. І їм, бабусю. Піду. Поки дівчинка йшла своєю дорогою, вовк уже примчав до бабусі. Хто там? Я, твоя внучка. Смикли самотужку. Клямка відкриється. Бабусю, чого в тебе такі великі очі? Щоб краще тебе бачити, дитинку. Бабуся, а чого в тебе такі великі вуха? Щоб краще тебе чути. Мо в тебе такі зуби великі, бабусю, щоб тебе з'їсти. Думаю, що все могло б трапитися зовсім не так, якби дівчинка була уважнішою і послухала слова мами. Бабусю, що? Чого в тебе такі великі щоки? Щоб був із мамою. Дуже багато смачних пончиків приготували.